Рада презентувати до нашого ефіру приєднався Олександр Балагура, директор магазину електронної техніки. Доброго ранку. Доброго. Дякую, що не дивлячись на дощову погоду, завітали до нашої студії. Тож будемо говорити про ноутбуки сьогодні, тому що дійсно нашукала я в мережі Facebook дуже багато коментарів і на форумах, що люди не знають, як правильно вибирати ноутбук, і дуже часто потрапляють на гачки у магазинах від консультантів. Давайте будемо зараз так зробимо, щоб цих помилок уникати. Але на початку перше запитання: для чого взагалі потрібен ноутбук? Можливо, ви подумаєте, що воно не логічно, але все ж таки я хочу вам його поставити. Ну, це логічне питання, так як є стаціонарні комп'ютери. Проте ноутбук не замінить ту зручність, яку він надає. Це компактність, це мобільність. Деякі люди, в принципі, без нього не можуть, так як багато в відрядженнях, подорожують. Незмінна частина їх життя – це ноутбук. Чи можна ноутбуком замінити ті ПК, персональні комп'ютери, які ми звикли бачити у нас вдома? Тому що дуже часто нам хочеться, лежачи в ліжку, читати останні новини або грати в улюблену гру. Що ви скажете? На сьогоднішній день так, можна замінити. Є потужні ноутбуки, які і можна пограти та для роботи, для полежати в ліжку. Так, ну, тож давайте зараз детально розберемося, які є види ноутбуків. Тому що, оскільки я знаю, їх предостатньо. Так, давайте такі багато. Так, які це, по-перше, для навчання, можна так їх назвати, це бюджетні ноутбуки. Офісні ноутбуки, нетбуки є, це більш компактні, не дуже потужні. Є ультрабуки, це більше бізнес-клас, це теж компактні, які довго тримають заряд. Є ігрові, вони більші для людей, які полюбляють грати в потужні ігри. Так, тобто я запитала для навчання, а ультрабуки, нетбуки. Ігрові, ще є трансформери. І трансформери. Де сумісний з ноутбуком сенсорний екран. Ага, тобто ми можемо вже пальчиками по екрану. Якщо є такі люди, які хочуть і пограти, і понавчатися, можна якийсь такий мікс, міксований? Нема такого виду ноутбука для того, що... В принципі, коли ви берете ноутбук, який пограти, там є багато потужностей для навчання, а вже ж. Проте, якщо більш акцент на навчання, це, якщо брати для ігор, дуже велика переплата буде, так як і ви не отримаєте той мобільності, того заряду батареї, ну, без розетки не зможете, так як ігрові ноутбуки небагато живуть. А про батареї, скільки максимально може витримувати ноутбук без батареї, є його автономність? Є ультрабуки для бізнес-класу, які, в принципі, до 10 годин можуть працювати. А так, в середньому? В середньому 2-3 години. Тобто орієнтуватись на це? Ми можемо знати від виробника, купуючи його, що от автономність його буде 2-3 години? Ну, на жаль, виробники практично, ну, найчастіше трошки збільшують цей час, а по факту може бути, ну, поменше. Коли пишуть 4-5 годин, це десь 3-2,5 години. Так, зрозуміло. Так як тестують вони не в тих умовах, яких ми використовуємо ноутбук. Угу. Тобто найкращий тест – це те, як ми використовуємо… Це досвід, це почути відзиви якихось знайомих. Чи варто довіряти відгукам в інтернеті перед тим, як купувати ноутбук, чи ні? Ну, важке питання. В принципі, прислухатись можна. Прям, сильно брати це всерйоз не завжди правильно, так як люди різні, кожен каже свою думку. Ну, вкупі висновки треба зробити. Угу. А є таке, в цьому таке питання, з якого матеріалу варто брати ноутбук? Два види матеріалу є, це пластик та алюміній, метал. Якщо це більш бюджетний ноутбук, це буде тільки пластик. Пластик буває різний, і коли ви будете вибирати ноутбук, підійдіть, потрогайте його, якщо він приємний, це все можна брати. Ну, в принципі, коли ми їх трогаємо на поличках, вони начебто всі приємні? Не всі. Є пластик, який, ну, видно, що дешевий. Угу. А якщо ви берете цей ноутбук більш дорогий, це бізнес, це ультрабуки, там алюміній, вони всі приємні. Угу. Ну, а все ж таки краще з пластику чи з алюмінію?
тут, який бюджет у вас є. Зрозуміло. Краще алюміній, так. Про бюджетички згодом поговоримо. Матове чи глянцеве покриття? Це взагалі має якусь різницю? Залежить від сценарію використання. В принципі, якщо ви знаходитесь в приміщенні, де немає прямого світла на дисплей, і ви використовуєте більше редактор фотографій, відео, краще глянцеве, так як він не портить зображення. Uh-huh. Матове дуже добре, якщо ви на вулиці використовуєте, ззаду вас є вікно, немає бліків на екрані. А від чого залежить потужність ноутбука, цього портативного комп'ютера? Ну, перш за все, це процесор. Це серце ноутбука, всі операції він обробляє. В принципі, він далі йде вже по, чим ви користуєтеся, якщо ігри – це відеокарта, оперативна пам'ять і так далі. Дивіться, я людина, яка, наприклад, не розуміє в техніці, приходжу сама вибирати ноутбук. Ви кажете, що його мозок – це процесор. Який мені варто купувати його? Чи є якась така, ну я не знаю, золота середина там, чи по назвах, чи по чому? Золота середина буде кожного своя. Ага. Ви повинні визначитись, для чого вам, в принципі, ноутбук. Якщо це мультимедійний для домашнього використання, це соцмережі, фільми, інколи там щось з фотографіями поробити, в середній є процесор для цього. В принципі, там є двох'ядерні процесори потужні, чотирьох'ядерні краще, звісно, якщо є можливість приобрести. Оперативна пам'ять. Давайте на ній зупинимося. Оперативна пам'ять, якщо це офісний ноутбук, від 4 ГБ. Якщо це більше для роботи, для редактору якогось, для ігор, від 8 та більше. В принципі, оперативної пам'яті багато не буває. Габарити і вага. Яка має бути діагональ найкраще? Чи то варто взяти більше, чи то взяти менше? І який гарний ноутбук має бути по вазі? Чи це не суттєво має значення? Суттєво для людей, які подорожують. Це більше ультрабуки чи нетбуки, які 11, 13, 12 дюймів. Угу. Вони легкі, вони є, які не більше 1 кг важать. Якщо це для домашнього використання, 15,6 діагональ – це середній, це як стандарт, в принципі, можна його розглядати. Якщо це ігровий – 17 дюймів. Так, Єтико, давайте трішки про ціну поговоримо. Я думаю, що це нас хвилює не менше, ніж габарити та оперативна пам'ять ноутбука. Яка така оптимальна ціна, від якої ми можемо говорити, зрештою, що ми придбали непогану техніку? І який максимум є? Максимуму немає. Ну, найдорожчий ноутбук, з яким вам доводилось стикатись коли-небудь? 100 тисяч гривень. 100 тисяч гривень. В чому його унікальність такого ноутбуку? Це преміум ноутбук був, який складається, який є сенсорну панель, який як графічний планшет використовується для малювання. Це, ну, професійна машина, як так сказати. Так. І багато триває на одному заряді, 10-12 годин. Угу. Ну, це специфічна така техніка. А якщо це в середньому брати, в принципі, від 16 до 25-6 можна взяти для дому непоганий мультимедійний ноутбук. Так, є таке, найменше ціна, над якою ми можемо відштовхуватися, що, в принципі, начебто бюджетний, але непоганий. 6-8. Від 7 тисяч. 7. Добре, ще таке, що робити, щоб ноутбук не перегрівався? Ну, сучасні ноутбуки вже покращили цю ситуацію, проте класти його на поверхню, диван той же не дає забору повітря, може перегріватися. Угу. Краще це, звісно, на столі. Там це його місце. А не на простирадло? На подушку. Так. Тобто цього не варто робити, так? Не тривалий час. Угу. І ще таке, на останок запитання, дуже швидко утекти час. Як уникнути найбільш частих помилок при покупці ноутбука? І що це за помилки? Ну, по-перше, помилка купити ноутбук, який не для вас. Переплатити за якийсь компонент, який ви не використовуєте, або навпаки, зекономити на тим, що вам було потрібне. Наприклад, ви переплатили за відеокарту, яку для ігор, а ви не граєте.
вам в магазині сказали, що це хорошо, це чим вона потужніша, чим тим краще, а ви вдома в соцмережах. Ну, це помилка. В принципі, якщо брати виробників, якщо ви покупаєте. Давайте без реклами. Якщо ви покупаєте фірмових магазинів, то в принципі помилок майже не буде, так як всі представлені офіційно, всі офіційні бренди є. А країну, вони називаючи, давайте брендів, все ж таки країна, там Німеччина, Японія, Китай. Ну, практично всі Китай і два виробника дуже хороших, це з Америки. Один із них відрізняється повністю платформою, в принципі, всі ті, вони схожі. Є таке. Зрозуміло. Я думаю, що ми, принаймні, я отримала відповідь на найактуальніші питання, але підрезумовуючи нашу розмову, хочу сказати, що найголовніше – це зрозуміти, для чого саме ви купуєте ноутбук. Якщо ви хочете і пограти, і понавчатися, ви рекомендуєте купувати ігровий або так званий ультрабук. До речі, яка ціна ультрабука? Ну так, якщо… Ну, від 40, 30 і до безкінечності. Зрозуміло. Щиро вам дякую. Нагадаю, що в нашій ранковій студії був Олександр Балагура, директор магазину електронної техніки. Думайте, перш ніж купувати, хай ваш вибір, ваші покупки завжди вас радують.